На главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да, И люди есть, да? да. Ця подія кардинально змінила життя сотень тисяч людей, в тому числі життя моєї родини і моє життя. І це відео, яке ви зараз дивитесь, це друга частина моєї розповіді про Чорнобиль, про регіон Полісся, який, на жаль, зазнав забруднення внаслідок цієї катастрофи. В минулому сюжеті я розповідав про те, де я народився, де я ріс, і про перший період після аварії на Чорнобильській АЕС. І якщо хтось не бачив цей випуск, то ви можете перейти за посиланням в дописі, або посилання буде десь тут вгорі. А з вами я, Сергій Макаренко, і мій канал «Життєві історії». І я переходжу до оповіді другої частини. Село Мньов в Чернігівській області розташовується неподалік від міста Славутич. Це село, куди наша родина переїхала із Забуяння, села, яке розташовується в Макарівському районі Київської області. Відстань трасою від Мньова до Славутича – це близько 14 кілометрів. А якщо йти через ліс напрямки, то трохи більше 7 кілометрів. До побудови Славутича це було типове, навіть дещо бідне чернігівське село. А люди жили переважно завдяки дарам природи. Село стоїть на березі річища, це численні рукави та відгалудження Дніпра. Тож основними промислами в Мньові були риболовля та полювання. Поява ж Славутича стала справжнім поштовхом для розвитку села. Благоустрій різко покращився, з'явилося багато нових можливостей для працевлаштування. Якщо раніше людям доводилося їздити на роботу аж у Чернігів, то тепер поруч виросло ціле сучасне містечко енергетиків зі своєю інфраструктурою. На Макарівщині у Забуянні люди розмовляли переважно українською мовою. Не суто літературною, не чистою українською. Але за 3 роки я там уже вправно наловчився і досить таки непогано спілкувався українською. Але на Чернігівщині, і зокрема в селі Мньов, говір зовсім інший. Там панує специфічний суржик, така собі суміч польської, білоруської, російської та української мов. Що цікаво, цей говір ментально був мені значно ближчим, бо він дуже нагадував нашу рідну чисто галівську розмову. Через це адаптуватися в Мньові мені було навіть простіше, ніж у Забуянні. Проте саме в цей період я активно почав практикувати російську мову. Оточення, нові друзі та близькість Славутича сформували мене так, що з часом я став, як то кажуть, москворотим або просто російськомовним. Це була трансформація, яку диктувало середовище того часу. Село Мньов тоді належало, і, мабуть, і зараз належить, до так званої зони умовного відселення. Це не була територія безумовного вивозу людей, але ризики радіоактивного забруднення визнавалися офіційно, хоча вони й не були критично високими. Бували випадки, коли чиновники Чернігівської райдержадміністрації чи обласної адміністрації робили собі посвідчення ліквідаторів буквально з повітря. Сам я свідком цього не був, але чув про це не раз, і таким розповідям я вірю. Схема була доволі таки простою. Такий чиновник приїжджав у зону на кілька хвилин, просто щоб факт перебування зафіксували. Його реєстрували, ніби він там був, приписували статус ліквідатора і видавали корочку. І все. Людина отримувала пільги, надбавки, виплати та путівки для дітей. Нам, чорнобильцям, яких реально виселили, давали якісь пільги як переселенцям чи постраждалим. А ці щурі поробили собі саме ліквідаторські статуси, бо там передбачається набагато ширший спектр пільг
І виплат було набагато більше. Ось так бюрократична сволота наживалася на трагедії. В моєму житті були випадки, пов'язані з програмами для дітей-переселенців. Існували поїздки для постраждалих дітей у Європу та навіть на Кубу. Перший раз я мав можливість поїхати в Нідерланди, але відмовився на користь однієї дівчини. Вона була з неповної багатодітної сім'ї, і я вважав, що їй це потрібніше. Вона поїхала, привезла потім якісь сувеніри. Другий випадок був схожий. Я поступився своїм місцем другові однокласнику. Він жив тільки з мамою, батько у нього помер. Він поїхав відпочивати на місяць в Польщу, а я просто погодився на його користь. От такі були моменти. Навіть у ті часи люди намагалися все-таки допомагати один одному. Але був і третій випадок, зовсім не такий шляхетний. Директорка на той час нашої школи просто підтасувала документи і відправила на Кубу свого сина. Він поїхав туди відпочивати більше, ніж на місяць під виглядом постраждалого чорнобильця. Це була фальсифікація та використання службового становища у своїх корисних цілях. Отак і відбувалися ці підтасовки. Поки одні діти реально потребували допомоги, інші користувалися чужим статусом для власного задоволення. До речі, школа в Мньові забезпечувалася дуже добре дефіцитними та якісними продуктами. Але вчителі та шкільна адміністрація все це під шумок дуже таки успішно розкрадала. Нам, дітям, звісно, щось видавали, але в основному все просто розтягували по хатах працівники школи. Я добре пам'ятаю випадок, коли нам у школу привезли чорну ікру у великих консервних банках. Це було вже в моїх останніх класах. На обід нам один-єдиний раз намазали бутерброди тоненьким шаром цієї ікри. А всю решту працівники їдальні та інший персонал школи розібрали собі по домівках. Отак на нашій трагедії та наслідках катастрофи люди тягнули все, що могли. Оце вам і весь комунізм і справедливість у суспільстві. Поки ми потребували підтримки, система продовжувала перездувати навіть на таких речах. Нас, дітей із цієї умовної зони по відселенню, возили по таборах на оздоровлення. Ми їздили і в Крим, і в Харківську область. Пам'ятаю табір «Романтик» у селі Гайдари. Зараз він уже повністю закинутий. Я бачив фотографії, там одні руїни. Потім нас перевезли в інше місце, під самий Харків, у табір «Красна Гвоздіка». Ставлення до нас було різне. Вожаті траплялися всякі. Хтось нормальний, а хтось як справжній наглядач. З нами були і наші вчителі зі школи, які за нами теж наглядали. А от по харчуванню в цих таборах нічого поганого сказати не можу. Годували нас реально якісно, продуктів вистачало. І все було на досить високому рівні. Хоча сам цей совок і його недолугість відчувалося в усьому іншому. В Крим нас возили зазвичай не влітку, губа, як кажуть, не дура, а взимку, восени або навесні. Вперше я побачив гірський Крим, коли ми зі школою поїхали в Коктебель. Тоді воно ще носило совєтську назву Планерське. Мене це просто вразило. Ці гори, Карадах. Ми жили на турбазі Примор'я, і на той час це здавалося просто таким високим рівнем. Ходили в гори з провідником, дихали повітрям. Це був дуже цікавий і корисний досвід. А от поїздка в Євпаторію була досить таки невдалою для мене, принаймні. Це було взимку. Пансіонат імені 50-річчя ЛКСМ. І за рівнем комфорту, і за контингентом це була просто жесть. Там я дуже сильно отруївся їжею. 4 дні пролежав у закритому боксі, бо лікарі не знали, що це – вірус, інфекція чи ще щось. 3 тижні я почувався як вижатий лимон. На той момент я вже активно займався гірьовим спортом, про що я розповідав в своїх минулих епізодах. Я спокійно штовхав 2 гірі по 24 кілограми разів під 30. А коли повернувся з того санаторію, не міг і 10 разів відштовхнути. Отак сильно мене підкосило те отруєння. Звісно, я потім досить таки швидко відновився. В тому санаторії в Євпаторії я побачив, що таке підліткова дідівщина та право сильного. Старші та сильніші постійно принижували тих, хто був менший чи слабший. Це було дико і гидко спостерігати. Отак Крим для мене запам'ятався 2 абсолютно різними полюсами – красою природи та брудом людських стосунків у радянській системі.
Також ми один раз були на оздоровленні в Алушті. Це, мабуть, була одна із найкращих поїздок і якість відпочинку. Досить таки пристойний пансіонат Київ поблизу моря, який знаходився в районі під назвою Робочий уголок. Але ж знову таки, це було наприкінці березня, і в морі купатися було дуже холодно. Тому ми розважалися, гуляючи районом та Алуштою, дивлячись відео в відеосалоні, стрибаючи на дискотеках, качаючи залізо в спортзалі пансіонату та, наскільки було досвіду, залицялися до дівчат з інших шкіл Чернігівщини. Після закінчення школи я встиг трохи попрацювати в колгоспі. Я був помічником коваля в кузні, потім працював на тракторі в підсобному господарстві від Чернігівського заводу карданних валів. Але союз розвалювався, зв'язки втрачалися, все переформатовувалося. І врешті-решт я пішов в армію. Служити ж мені випало знову в Криму. Як це не банально. Я дуже не хотів їхати в Крим служити, розуміючи, який він не в сезон. І служив я у військах зв'язку. В армії я також відчув на собі опір системи. Як чорнобилець я мав право на відпустку в 30 днів. Я її домігся, хоча начальник штабу був категорично проти. Він прямо пообіцяв мені веселе життя після повернення. І справді, мене почали ганяти в інтенсивні караули через день. Але я нормально це переніс. Тож помста начальника штабу на мене не дуже подіяла. Після армії я трохи перепочив і влаштувався трактористом у місті Славутич. Працював я трактористом десь біля 2 років, а потім з'явилася можливість піти служити у внутрішні війська по контракту у батальйон з охорони Чорнобильської атомної станції. Оформлення на службу тривало майже рік. Я пройшов 3 спеціальні комісії, вивчали все – стан здоров'я, психологічну стійкість, розумові здібності. Тільки після цих ретельних перевірок зі мною підписали контракт. За своїми службовими обов'язками я мав володіти досить великим обсягом інформації, яка стосувалася зон пропуску, шифрів на пропусках персоналу, і мав добре орієнтуватися на території станції та в її чисельних приміщеннях і коридорах. Для цього була розроблена система шифрів і спеціальних символів. І ми все це мали знати і постійно оновлювати знання. Тому що ця система мала динамічну структуру і постійно змінювалася. Звісно, в тих підземних ярусах станції ніяких там темних кутків з мутантами та іншими фантастичними істотами і далеко не було і немає. Але коли ти знаходишся більше десятків метрів під землею в лабіринті коридорів, то стає досить моторошно. Тим більше розуміючи, що зовсім недалеко за стінами тліє ядерне вогнище. Так, чим ближче коридор чи приміщення було до реактора, тим товстіші були стіни, і вони сягали іноді понад 7 метрів товщиною. Хоча для радіації, а тим більше для ударної хвилі, навіть такі стіни не були значною перепоною. Моя служба за контрактом почалася в непрості часи. Тоді в українській політиці з'явилася одіозна постать – Юлія Тимошенко, яка очолювала на той момент єдині енергетичні системи України. Саме в цей період ми відчули на собі початок деградації грошового забезпечення. Гроші на армію та внутрішні війська почали скорочувати, а те, що виділялося, безсоромно розкрадалося. Це був час великого переділу енергетики, коли на нашому забезпеченні просто паразитували, а ми продовжували нести службу на небезпечному об'єкті. Ситуація дійшла до того, що нам перестали виплачувати реальні гроші. Замість гривень нам давали спеціальні купони, талони, які можна було отоварити тільки в місті Славутичі і лише в певних магазинах. Це було реально справжнє приниження. Курс по цих купонах був просто такий неймовірний. Якщо товар за гривні коштував одну ціну, то за талони він виходив у 1,5 або навіть у 2 рази дорожче. Така несправедливість в певний момент тоді була досить таки поширеною. Найбільш стратегічні підрозділи на станції все ж отримували гривні, а нам просто кидали ці купони, неначе якимось собакам. Звісно, на цьому фоні одразу з'явилися спритні люди, які почали барижити, міняли гривні на купони по вигідному для себе курсу, як зараз міняють долари чи євро.
До того ж, в частині в нас постійно тягнувся борг по виплатах. Я впевнений, що керівництво нашої частини просто крало ці гроші. Прокручували їх на банківських рахунках, отримуючи високі прибутки, поки ми чекали місяцями. Це був період дикої інфляції, коли долар стрімко ріс. Щодо самої служби на станції, фізично робота була не дуже важкою, але емоційно та психологічно надзвичайно напруженою. Проблема була в самому колективі. Серед нас, прапорщиків, було чимало гнилих і підлих людей. Вони постійно намагалися щось вкрасти, підставити колег по службі, вислужитися перед начальством за чужий рахунок. Були в складі нашого батальйону і відверті алкоголіки. Один із таких кадрів, алкоголік-прапорщиків, коли я тільки прийшов у підрозділ, вирішив зробити мені екскурсію навколо станції. І ця істота, інакше я його назвати не можу, повела мене прямо до 4-го блоку. Через його невігластво або навмисну дурість я вступив у радіоактивну пляму. Я тоді не надав цьому значення, я і не розумів цього. Радіацію ти не помацаєш. Але згодом виявилося, що один мій черевик почав фонити. Зрештою, через постійне пияцтво з ним розірвали контракт і вигнали зі служби. Фінал його історії був закономірно сумний. Невдовзі розказали, що він повісився в одному з покинутих будинків у зеленій зоні міста Чернігова. Сама процедура входу і виходу на станцію була суворо регламентована. Ми приїжджали або в цивільному, або в нашій повсякденній п'ятністій формі, а вже безпосередньо на об'єкті передягалися в робочу форму для несення служби та міняли взуття. Ми обов'язково проходили через спеціальні дозиметричні стійки, рамки, які перевіряли одяг наш на забруднення. Саме під час такого чергового контролю я помітив, що одна нога постійно фонить. Рамка вперто не хотіла мене пропускати. Дозиметрист, здивований такою наполегливістю приладу, запропонував перевірити все детальніше. Він почав вимірювати окремо один черевик, потім інший. І тут прилад буквально заверещав. Виявилося, що на одному з моїх черевиків був дуже високий рівень радіації. Вердикт був миттєвий. Бігом усе на утилізацію, це небезпечно і негайно міняю взуття. Так от, завдяки прогулянці з тим алкоголіком я в певний час буквально тягав на собі джерело високої дози опромінення. Сьогодні я часто замислююся, можливо, саме той епізод згодом призвів до руйнування моїх суглобів. У зоні нічого не минає безслідно, і невидима смерть, яку я носив на власній нозі через чиюсь дурість, цілком могла стати причиною майбутніх проблем з моїм здоров'ям. Окремо хочу розповісти про крадіжки, які на станції були не просто випадковим явищем, а справжньою системою. Наші прапорщики разом із міліцією, ментами тягнули зі станції все, що тільки можна було винести. У тих, хто працював там давно, вирубився якийсь тваринний інстинкт. Якщо ти йдеш зі зміни, ти обов'язково маєш щось потягнути. Це було наче рефлекс. Рука сама тяглася до всього, що неправильно лежить. Тягнули все. Продукти, робочий одяг, взуття, засоби гігієни, будь-який дефіцит. Я на власні очі бачив, як прапорщики та прапорщиці, жінки в цьому плані були навіть спритнішими, тягнули зі зміни величезні набиті добром сумки. Кожна така господиня перла до Славутицької електрички по 2 здоровенні сумки, наче з базару. Логічне питання, як же ж вони проходили контроль? Але все просто, кругова порука. Мародерство відбувалося під дахом міліції, яка стояла на прохідній. Прапорщики або ділилися частиною награбованого, давали їм мзду натурою, або просто платили ментам гроші за прохід. Це був налагоджений конвеєр крадіжок на об'єкті державного стратегічного значення. Я, чесно кажучи, не розумів всієї цієї дикості. Я ніколи не брав участь в цьому дерибані, але для більшості це стало нормою життя. Пам'ятаю, як одного разу після нічної зміни ми їдемо в ранковій електричці на Славутич зі станції. Напроти мене сидить прапорщик, трохи старший за мене, який прослужив уже більше 5 років там. Обличчя в нього було настільки засмучене, що здавалося, людина зараз заплаче. Я його питаю, а що сталося? Щось відбулося таке? А він мені відповідає, і ця відповідь просто мене шокувала цією цинічністю. Та от, нічого не вдалося вивести.
Ну просто уявіть собі, для людини це було особистою трагедією. У цих прапорщиків виробилася специфічна хвороблива психологія. Якщо ти за зміну нічого не потягнув, значить зміна пройшла впусту. Проте й були випадки, які виходили далеко за межі крадіжки мила чи чобіт. Йшлося про масштабний заговір працівників станції разом із машиністами і прикордонниками навіть. Біля 4-го енергоблоку були спеціальні залізничні ворота. Через них на територію станції транспортувався всілякий цінний вантаж і вивозився теж. Вивозили радіоактивні елементи, зокрема відпрацьоване паливо чи інші високоактивні матеріали для подальшого транспортування. Це була зона особливого режиму. В одну із моїх змін, я тоді стояв на іншому пості, була проведена досить таки вдала операція Служби безпеки України. Вони взяли групу працівників та машиністів на гарячому. Ці люди просто крали відпрацьовані радіоактивні елементи. Деталей нам, звісно, не розкривали. Це була не наша зона відповідальності. І такі справи зазвичай трималися у суворому секреті. Але, як кажуть, розмови розмовами, і пішли розповіді, що ці елементи планували продати на Захід. І була змова навіть з прикордонниками. Я не знаю, наскільки це правда, але сам факт поїмки на гарячому був реальним. На щастя, служби тоді працювали професійно та відповідально. Може виникнути логічне запитання до мене. Чи була в мене ностальгія за тими місцями під час служби? Чесно кажучи, ні. Десь через півроку мене почало реально вернути від цієї станції. Служба мене реально кумарила. Вона гнітила і нудила мене до фізичного рівня. Коли я під'їжджав до станції на електричці і бачив її обриси, мене буквально вивертало. Я не хотів туди повертатися. Проте ця служба мала і свої специфічні привілеї. Наприкінці квітня та на початку травня ми з батьком, він на той час також працював у Вохрі біля станції, і наші зміни часто співпадали. Іноді ми їздили до нашого рідного села, точніше на територію, де було наше село. Оскільки ми були частиною охорони, у нас було трошки більше прав пересування Чорнобильською зоною. Але скажу, що споглядання рідних місць, де минуло дитинство, у такому стані не приносить радості. Це більше схоже на глибокий смуток і відчуття повної безвиході. Чистогалівка на той момент вже була закопана. Це було таке сумне видовище – їхати порожньою дорогою до місця, де колись було твоє життя, і бачити лише таку землю, пориту понівечену місцями. Село не просто евакуювали, його буквально поховали живцем. У самому центрі залишилося всього 1 чи 2 хати та пам'ятник солдату. Це все, що нагадувало про колишнє наше життя. Але коли заривали хати, сади не чіпали, дерева залишилися стояти. Для того, щоб люди могли хоча б по садах знайти місце, де стояла рідна хата. Ми з батьком під час однієї з таких поїздок знайшли, де знаходилася наша садиба. Батько знайшов місце саме по деревах нашого саду. І в цьому вже заросшому саду ми знайшли старий вулик. Мій батько все життя був бджолярем, і це був його вулик. Один із тих, що колись стояли в нашому саду. Дивовижно, але він був забитий повністю медом. Ви і самі можете бачити це на фото. Я тоді взяв з собою фотоапарат і зафіксував це. Бджоли продовжували працювати в зоні відчудження всі ці роки. Ми тоді вирізали 2 великі пакети цього дикого меду. Батько спробував його першим, і цей мед виявився дуже смачним. Звісно, я теж його спробував. Найбільше нас вразило те, що коли ми проїжджали через пропускний пункт і дозиметристи поміряли мед на радіацію, він виявився абсолютно чистим. От тільки можна уявити, чистий мед із радіоактивної зони. Через декілька років, вже мешкаючи в Білій Церкві, ми з сестрою та її чоловіком знову поїхали в наше село автомобілем. Заїхали спочатку в Чорнобиль, а звідти до Чистогалівки. Я тоді зробив ряд фото і відео, які демонструю вам тут.
Фасад нашого будинку на той час уже дуже сильно заріс. Природа остаточно забирала своє, того вулика я вже не бачив. Згадуючи Чистогалівку, я бачу її унікальний ландшафт. Село знаходилося на межі і піщаників, і соснових лісів. Територія з піщаними ґрунтами поросла лозою, там були високі пагорби, на яких ми взимку каталися на лижах. І ось ця піщана зона тяглася через ліс в напрямку Чорнобильської станції до Великого поля. А з протилежного боку села була звичайна родюча земля, де люди садили картоплю та були інші городи. Саме через ці піщані пагорби пролягав шлях на пасовисько. В літній період, ще в перших класах, я разом із батьком та братами пас корів. Це був мій перший досвід справжньої праці. Ми вели худобу через вигін по піску на пасовище, а ввечері назад. Там за полем уже починався той самий рудий ліс. Він тоді ще не був рудим лісом, звичайно. А за ним височила Чорнобильська станція. На фотографіях і відео, які я зробив під час останніх поїздок, видно, як сильно все змінилося. Там, де колись були чисті піски, тепер усе заросло густою лозою. Біля траси, де колись на околиці стояла наша школа, піщаник переходив у сосновий ліс. У тих місцях серед піску та лози ми збирали зеленки, неймовірно смачні гриби, щось середнє між лисичками та сироїжками. Їх було важко відмити від піску, але той смак дитинства вартував будь-яких зусиль. Регіон навколо Чорнобиля був і залишається неймовірно мальовничим. Якби не ця станція, якби не аварія, тут міг би бути грандіозний оздоровчий та курортний хаб. Природа Полісся з її густими лісами та річковими заплавами просто створена для того, щоб люди тут відпочивали та лікувалися. Але як кажуть, що сталося, то сталося. Ми маємо лише спогади про те, яким би чудовим міг бути цей край, і яким він був чудовим. Важливо розуміти, що Чорнобильська зона – це не суцільне радіоактивне поле. 30-кілометровий радіус навколо станції окреслили тому, що саме в цих межах відбулися найбільш інтенсивні осади радіоактивних елементів. Але ці осади не лягли рівномірним шаром, вони осідали специфічними плямами. Навіть через десятиліття це дуже помітно під час візитів до зони. Їдеш зоною навкруги, природа все зелене і живе, і раптом натрапляєш на ділянку в кілька десятків чи сотень метрів, де все сіре і мертве. Там стоять неживі сосни, дерева, наче вигоріли зсередини. І майже нічого не росте, лише де-не-де пробивається якась слабка трава. Ці сірі плями – це місця найбільшої концентрації радіоактивних осадів. Ділянки з надвисоким рівнем радіації, які світяться і сьогодні. Саме так з'явився і славнозвісний Червоний ліс. Це не просто гарна назва. Дерева там прийняли на себе таку колосальну дозу опромінення, що вони буквально вигоріли, почервоніли за лічені години. Радіація знищила хлорофіл, і ліс змінив колір на рудо-червоний перед тим, як остаточно загинути. Історія Чорнобиля отримала своє похмуре продовження і в 2022 році, під час повномасштабного вторгнення Росії. Коли окупанти зайшли в зону, вони вкотре продемонстрували всьому світу своє невігластво та повну відсутність здорового глузду. Важко сказати, чи це було свідоме рішення їхнього командування, чи вони настільки тупі, що просто не розуміли, де знаходяться. Окупанти почали рити окопи прямо на території Рудого лісу. Вони рили траншеї в найбільш забрудненому ґрунті планети. Радіація нікуди не зникла. Якщо період напіврозпаду радіоактивного йоду невеликий, то більш важкі елементи – цезій, стронцій, плутоній – залишатимуться активними ще сотні років. Закопавшись у Рудому лісі, москалі власноруч коротили собі віку. Радіація зробила значну роботу з утилізації цього, я б сказав, москальського біосміття. Тут невидима смерть зіграла на руку українцям. Завдяки дебілізму та неосвіченості ворога, сама Чорнобильська земля допомогла очиститися від окупантів. До речі, повернуся трошки назад, зроблю ретроспективу того часу, коли я жив іще в селі Мньов і якраз влаштувався на Чорнобильську станцію в охорону. Село знаходилося в зоні умовного відселення, як я вже казав. Тому, згідно із законом, воно мало бути газифіковане одним із перших. До того люди десятиліттями там опалювали хати дровами.
Держава виділила на це величезні кошти з фондів країни, але місцевий керманич, голова сільради, вирішив інакше. Отже, колишній голова сільради, такий собі ушлий мужичок, провернув цинічну махінацію. Для відводу очей він провів газ лише по кількох основних вулицях, там, де жили його наближені або люди, які точно не здіймали б галасу. Решту труб він просто вкрав і перепродав. На ці вкрадені гроші він відбудував собі розкішний особняк. Звісно, на цій посаді він довго і не затримався. Ця історія відбувалася якраз під час моєї строкової служби в армії. А коли я повернувся і влаштувався в охорону ЧАЕС, ситуація з газом продовжувала муляти очі. Я вирішив написати листа в районну газету Чернігова. Розповів про вкрадені труби та свої підозри. Лист я, звісно, написав анонімно. І публікація в районній пресі на той час мала ефект резонансу. Реакція була досить таки швидкою. З району прилетіло до нового голови сільради, нормального, до речі, дядька, з яким ми цілком нормально контактували, з жорстким питанням, що це за гроші крадуться на чорнобильцях. Ефект від цього листа був досить таки сильним. Дуже швидко почалася газифікація вже інших вулиць. Були виділені або перерозподілені гроші. В результаті газифікували величезні шматки села, в тому числі і наш будинок. Попередній голова, я так розумію, просто відкупився від криміналу. Але головне було зроблено. Люди, які знали, що це була моя робота, потім дякували. Казали, добре, що ти це зробив, бо якби не ти, сиділи би далі без газу. Це було моє перше серйозне досягнення, яким я можу похвалитися. Згодом у моєму особистому житті відбулися певні зміни, які змусили мене шукати нове місце проживання. Так я опинився в селі Гоголів Броварського району. Це рішення поставило мене перед вибором – або повністю розривати контракт і йти зі служби, або змінювати місце дислокації. Мені запропонували переведення до іншої частини внутрішніх військ – на охорону Інституту ядерної фізики в Києві, що на проспекті Науки. Період служби в Києві для мене був, я б сказав, не дуже радісним. Держава почала жорстко затягувати гайки, скасували майже всі пільги, навіть безкоштовний проїзд. Дисципліну вкрутили настільки, що здалося, ніби ти знову на строковій службі, а не на контракті. При цьому оплата була мізерною, місячної зарплати ледве вистачало на найнеобхідніше. Додавала проблем і логістика проїзду на службу в Київ. Якщо на Чорнобильській станції все було більш чітко організовано, то тут доїзд із Гоголева до Києва став справжнім випробуванням. Особливо важко було повертатися після денної зміни. Транспорт ходив так впритик, що я постійно ризикував не встигнути на останній автобус. Це був режим от постійної якоїсь напруги. До речі, система охорони Інституту ядерної фізики на той момент була оснащена передовими штатівськими технологіями. І це й не дивно. Інститут є науково-стратегічним об'єктом з діючим ядерним міні-реактором. Але, попри високотехнологічне оснащення, охорона інституту отримувала мізер по зарплатні. І тому там також процвітали крадіжки та винос матеріальних цінностей. Під час того періоду служби я навіть побував в ролі терориста під час навчань на території інституту, де були задіяні також військові строковики. Мені вдалося тоді прорватися на зовнішню територію будівлі реактора. Я форсував високу огорожу з колючим дротом ягозою. Але ця перешкода для мене залишилася пам'ятним шрамом на моїй руці, коли лезо ягози легко розрізало старий армійський одяг і розпороло шкіру з зовнішньої сторони біцепса. Кров текла досить таки сильно. Я на собі тоді пересвідчився, наскільки небезпечний цей дріт. А також виявив вразливе місце – це кут огорожі. Звісно, мені надали першу медичну допомогу і висловили велику подяку. І все. Тож, тоді я вкотре пересвідчився, що геройство – це шкідлива для здоров'я та життя справа. В той період мені в руки потрапило декілька книжок Віктора Суворова, які я з ентузіазмом прочитав. А прочитавши, зрозумів, що попри незалежність України, по факту нічого не змінилося. Совок досить глибко вкорінився як в суспільстві, так і у владних коридорах. Зрештою, я прийняв рішення кардинально змінити своє життя.
розірвати контракт і переїхати до Чернігова. Проте етап виходу зі служби був досить складним. Система внутрішніх військ просто так людей не відпускала. Командування робило все, аби я залишився в цій системі. Мені навіть пропонували перевестися до Чернігова, але не за фахом охоронця ядерних об'єктів, а наглядачем у тюрму. Для мене це було вкрай неприйнятним. Я не хотів ставати частиною тюремної системи. Саме тоді мені допомогли знання, які я вже встиг здобути, навчаючись в юридичному коледжі. Я почав шукати законні шляхи розірвання контракту. Командування мурижило мене місяцями, використовуючи психологічний тиск та погрози. Існував жорсткий закон. Якщо контрактний військовослужбовець не з'являється на службу більше 5 разів поспіль, на нього може завести кримінальну справу і навіть посадити за дезертирство. Розуміючи ці юридичні тонкощі, я вдався до ризикованої гри. Я не виходив на службу 1 або 2 дні, а потім обов'язково з'являвся. Це не дозволяло системі інкримінувати мені кримінальний злочин, але створювало їм такий головний біль, що вони врешті-решт здалися. Я прямо сказав: давайте розійдемося по-доброму, я все одно звільнюся, тож краще розірвати контракт за згодою сторін. Після тривалої боротьби вони таки пішли на угоду. Я розірвав контракт із внутрішніми військами та переїхав до Чернігова, остаточно закривши сторінку своєї служби в ядерних та воєнізованих структурах. На завершення хочу торкнутися теми, яка виникла вже після 2000-х, коли інтернет та Ютуб стали частиною нашого життя. Я помітив дивну і дещо неприємну тенденцію героїзацію відвідин Чорнобильської станції та зони загалом. З'явився цілий пласт людей, так званих сталкерів, які на фоні виходу гри «Сталкер», проти якої я нічого не маю, почали міфізувати це місце. Зона в їхній уяві населена мутантами, аномаліями та якоюсь потайбічною маячнею. Особливо для мене смішно спостерігати за сучасними блогерами, які виставляють свої поїздки за зони як якийсь неймовірний подвиг. Вони фотографуються на фоні об'єкта «Дуга», «Чорнобиль-2», цієї гігантської антени протиракетної оборони, що була засекречена ще за радянських часів, і подають це як акт виняткового героїзму. Насправді в цьому немає жодної крутості, це чисте позерство. Для таких людей Прип'ять чи станція – це просто ефектна декорація для селфі, локація для гри чи чергового відео для набору переглядів. Вони хизуються своєю сміливістю, мовляв, подивіться, я підкорив Чорнобиль. Але справжній героїзм – це вчинки, які приносять користь суспільству або хоча б одній конкретній людині. Я теж міг би перетворити свою історію на геройський епос. Народився в епіцентрі, пережив катастрофу, охороняв реактор. Але я розумію, що це була трагедія. Героїзувати трагедію і велике людське горе – це безглуздо. Для тисячі людей Чистогалівка чи Прип'ять були домом, який вони втратили назавжди, а не місцем для екстремального сталкерства. І на самий останок, ви не повірите, наскільки світ тісний. Перебуваючи ще у Швейцарії, я зустрів свою фактичну землячку. Я стояв у черзі за гуманітарною допомогою, коли ще жив у бункері. І почув, як жінка розмовляє з кимось про Чорнобиль. Але що мене по-справжньому зачепило, так це її характерний акцент. Вона говорила українською, але з тим самим неповторним поліським наголосом, який я пам'ятаю з дитинства. Я, звісно, звернувся до неї, спитав, звідки вона. І вона відповіла: з Копачів. От уявляєте, це село, яке знаходилося буквально за кілька кілометрів від моєї Чистогалівки. І Копачі – це найближче село до самої Чорнобильської станції. Вона виявилася навіть трохи молодшою за мене, але ми говорили як люди, які жили на одній території і дихали одним повітрям. Зустріти землячку на іншому кінці Європи, у Швейцарії, під час чергової світової кризи – це ще один доказ того, що ми всі пов'язані цією невидимою ниткою пам'яті. Я завершую свою розповідь про Чорнобиль у моєму житті. І знову повторюся, якби не комуністи, якби не їхня гнила влада та ідеологія, цієї катастрофи не було б. Розвиток регіону та всієї України пішов би зовсім іншим руслом. Я напряму звинувачую комуністичний режим у цій трагедії. Я звинувачую їх у всіх техногенних катастрофах, що сталися на території колишнього Радянського Союзу,
і покалічили життя сотень тисяч людей. Це моє офіційне звинувачення цим паскудам, які паразитують на інших. Будь-яка тоталітарна ідеологія, комунізм, фашизм, нацизм, крайній націоналізм – це зло. Сьогодні правонаступником цієї ідеології під іншим соусом є Росія. Я звинувачую їх у тому, що вони продовжують цей шлях руйнації та нехтування людським життям. Дякую вам, що додивилися до кінця цей випуск. Можливо, хтось, хто якраз із Чорнобильської зони або був свідком тих подій, захоче щось додати в коментарях. Я буду тільки радий. Можливо, хтось мене підправить або напише критичні дописи. Пишіть. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій Макаренко та Життєві історії. Бережіть себе, будьте здорові та обачні. Піклуйтеся про себе і своїх рідних. До нової зустрічі!